Дивіться, за мить у фактах. Бойовики нещадно гатять по мирній Красногорівці. Дивіться спецрепортаж із передової. Опять нажилой сектор, опять средь бела дня, опять при мирной обстановке. Захворіли на правець, ботулізм чи дифтерію. Лікуйтеся чим хочете. Вакцин немає. Чому МОЗ не може забезпечити своїх громадян необхідними ліками? Америка – небезпека номер один, Україна – номер два. Росіяни назвали зовнішніх ворогів і друзів. Чесність на генетичному рівні, жодних хабарів і політична прозорість. Секрети країни з найнижчим рівнем корупції у світі. Дивіться у спеціальному репортажі Наталії Луценко з Данії. Восьма 45 в ефірі «Факти». Наступні півгодини – найголовніші події з України та світу. Вітаю вас. У Броварах згоріла маршрутка, постраждав водій. Пожежа почалася вчора, близько 7 вечора, біля зупинки громадського транспорту на вулиці Київська. У Держслужбі із надзвичайних ситуацій вже встановили причини – коротке замикання. На момент спалаху в маршрутці перебувало із десяток пасажирів, жоден не постраждав. Водій спробував погасити авто самотужки, дістав опіки, він госпіталізований. Броварам вчора не щастило, по обіді там горіли ще й склади. Хворі є, щепити нічим. Україна знову без ліків від правця, ботулізму і дифтерії. Централізовано їх не закуповують, бо виробник Росія і ліки не сертифіковані. Тож, не дай Боже, вам чи вашій дитині підхопити одну з цих небезпечних недуг. Будете шукати вакцину самі, медики знижуть плечима. Чому МОЗ не може забезпечити своїх громадян необхідними медикаментами, розбиралися наші журналісти. Ви не уявляєте, який ми стрес переживаємо, коли нам везуть дитину з підозрою на дифтерію. Поза відеозйомкою зізнаються лікарі-інфекційники. Адже шукати протидифтерійну сироватку доведеться усіма можливими способами. Централізовано її не закуповують, бо не зареєстрована та ще й російського виробництва. Без цих сироваток, на жаль, пролікувати хворих неможливо. Тому виходимо з ситуації або через лінію Міністерства охорони здоров'я, і там вони вже по каналах своїх, або через волонтерів, або через гуманітарну допомогу, через закупівлю в сусідніх країнах батьками. З 2013-го 16 випадків дифтерії в Україні, з них четверо у дітей. Насправді хвороба зовсім поруч. Щороку у 3-4 дітей, недужих на ангіну, яким роблять аналіз, виявляють дифтерійну паличку у горлі. А скільком цього аналізу не роблять? Випадків правця ще більше – 47, з них 13 у дітей. Літо починається, а у лікарнях сироватки від цієї страшної недуги знову немає. Ботулізму нема, стовбника теж нема. Да. Дифтерії теж. Критична ситуація з вакцинами проти ботулізму, кажуть у лікарні. Хворі є, щеплювати нічим. Зараз такий сезон, їдять рибу з пивом, там без пива, не знаю. І це байки, що там алкоголь захищає від ботулізму, да. Вони всі добре випивають, закусують вяленою рибою, тоді поступають з добрим ботулізмом. Але вакцини нема. Просто призиваю, не їжте мертву рибу. На щастя, вакцини проти сказу у травмпунктах з'явились ще торік. Прививка от бешенство, рабіпур. Це дві коробки. Це як комплект, який підрозуміє 5 прививок. Все так складно, бо сироватки від правця дифтерії, ботулізму та від укусів змій традиційно йшли з Росії. Але тамтешне виробництво не сертифіковано за стандартом GMP. Тепер ми не купуємо продукцію України-агресора. Та й сам російський виробник не хоче витрачати 50 тисяч доларів на реєстрацію одного препарату з такими сумнівними перспективами продажу. На сьогоднішній день продавець не має бажання і не зареєстрував проти дифтерійну сироватку в Україні і немає пропозиції для того, щоб її придбати. Тож лікарям все ж таки потрібні ці препарати. Медики дивляться на МОЗ та профільний комітет Верховної Ради, але там починається тупик. Відповідні регіональні департаменти уповноважені в повному обсязі забезпечити необхідні потреби хворих лікарськими засобами, про які йде мова. Але ж лікарні не можуть купити те, що заборонено законами, бо одразу зацікавиться прокуратура. Парламентський комітет теж надає відповіді на запитання медиків. Міністерству охорони здоров'я потрібно знайти інших виробників необхідних сироваток і ввозити їх в Україну відповідно до чинного законодавства. Тільки ціна, безперечно, буде значно дорожчою, ніж те, що вироблялося в Росії. І що робити з такими відповідями? Словами чиновників та депутатів, не врятувати недужого на правець, ботулізм або укус змії, якого можуть привести будь-якої миті до приймального відділення. Олена Астахова, Ірина Цимбал, Олена Мілова, Сергій Дністрян, Дмитро Матвієнко. Факти ICTV.
Четверо українських армійців поранені. У зоні АТО бойовики збільшили інтенсивність та щільність вогню. Найгарячіше на Приморському напрямку. Тут 40 обстрілів. Вперше за декілька останніх днів бойовики застосували реактивні системи залпового вогню. Це сталося у районі Богданівки. Неспокійно і на Луганщині. Ворог гатить по околицях Новотошківського, Кряківки та Кримського. На Донецькому напрямку зафіксовано 26 атак. Гаряче неподалік Невельського, Верхньотурецького, Опитного. Буремно було під Авдіївкою та на ділянці фронту від Верхньотурецького до Опитного. Аби вести прицільний вогонь, найманці все частіше використовують безпілотники. Тим часом бойовики гарантували безпеку для проведення робіт із відновлення водопостачання Авдіївки. Про це повідомляє Центр із контролю та координації. Ремонтні роботи почнуть сьогодні. До розмінування долучиться Державна служба із надзвичайних ситуацій. Працюватиме ОБСЄ. Нагадаю, Донецька фільтрувальна станція зупинилася 1 червня. Бойовики під час обстрілів пошкодили лінію електропередач неподалік Донецька. Її не ремонтували, бо терористи не припиняли атак. Раніше комунальники заявляли, вода у міському резервуарі Авдіївки сьогодні закінчиться. Красногорівка – ось уже кілька тижнів нова гаряча точка на мапі АТО. Терористи тут гатять невпинно, б'ють по житлових кварталах. Лише за останній тиждень знищили лікарню, школу та з десяток будинків. Про позиції наших армійців годі казати, вони під постійним прицільним вогнем. Обстріли починаються щойно вечоріє. Ворог, очевидно, отримав підкріплення, тож атакує з новими силами. Із передової репортаж Олега Корнієнка. Опять на жилой сектор, опять средь бела дня, опять при мирной обстановке. Вот с бухты-барахты, раз, полетела. Жительці 16-тисячної Красногорівки важко стримувати емоції та підбирати слова, говорячи про обстріли. Адже за останні 3 роки терористи перетворили околиці міста на суцільні руїни, частково пошкодили лікарню, кілька шкіл і залишили населений пункт без газу. Цими вихідними ледве не вкоротили віку мирні мешканці. Ей за 60 ранила вроде район лопатки и шеи. Ну как, не знаю, говорят, увезли в больницу, а как результат, я не слышала. Ну это летело со стороны, вот как я поняла, со стороны мостика, это Михайловка, за линием соприкосновения тоже ДНР. Оттуда летел, по всей видимости, 80-й, потому что у меня над головой просвечало, мне пришлось бежать. Б'ють терористи щодня, не шкодуючи й мирного люду. Постійно накривають вогнем позиції наших армійців. Ворог працює наче за графіком, кажуть хлопці. Масовано стріляти окупанти починають щойно сутеніє. Ну, це наші осколки, які по нам прилітають. Ну, це патрон, як би, зібрали, хтось зібрав його. 30 мм теж хорошо, пробиває дом наскрізь. Це 82-я міна. От вони. Та застосовують бойовики калібри й побільше, зізнаються хлопці. Боєць із позивним «Фін» веде нас околицями Красногорівки і показує метрові, а то й більші ями. Сюди окупанти цілять не лише зі стрілецької зброї, але й з артилерії, градів і танків. Ну, якщо б стояв тут дом, я думаю, полдома б точно не було, якщо б не всього. З танчика і починають. Ну і все. І цілу ніч. Потім міни 82-ї, 122-ї. Ну, мін побільше накидають. Як би танчик. Ну, все одно працює теж постійно. Щоправда, саме мінометним дощем захисників Красногорівки накривають фактично цілодобово. Тільки-но наші армійці перевели подих після нічного обстрілу, як по обіді окупанти знов провокують на стрілянину. Що це? Це міномет, скоріше всього, 80-й десь. Часто так можуть серед білого дня? Та ну так, буває, прилітає. Лише за час нашого кількахвилинного інтерв'ю ворог випустив 4 такі міни. Через початок обстрілу ми залишаємо позиції наших вояків. З Красногорівки Олег Корнієнко, Євген Тур, Євгеній Доненко. Факти ICTV. Далі моторошна історія зникнення 6-річної дівчинки у Кривому Розі. Батьки маленької Аміни в суботу повідомили, дівчинка загубилася дорогою на автовокзал. Та за іншою версією, дитина померла через передозування ліків, а батьки причетні до зникнення тіла. Нині триває розслідування, маленьку шукають, спробували розібратися в історії наші журналісти.
Це фото 6-річної Аміни Менго. Дівчинка з братом виховувалася у будинку сімейного типу. У суботу зранку прийомні батьки звернулися до правоохоронців. Маленька зникла. Тетяна Кудрявцева, розповідаючи про трагедію, плуталась і ухилялась від запитань. Зрештою запевнила, що Аміну загубили в день, коли родина їхала на вокзал зустрічати старшу доньку. Ми зупинились на обочині. Тоже вона вискочила. Весела. Не змогла вона сходити в туалет. Говорю, хорошо, доченька, одягайся, заходи в машину. Я села на своє місце. Вона, не знаю, села чи не села. От на вокзалі, коли ми вже були там, ми помітили, що її нету. Місцеві ЗМІ повідомили, Аміна померла від передозування препаратів, які приймала щодня через рідкісну хворобу. Батьки спалили тіло дівчинки, а останки викинули у водойму. Ми розглядаємо всі можливі версії зникнення її. На даний час пошуки дівчинки продовжуються. Призначені всі необхідні і слідчі дії, і розшукові для того, щоб встановити її місце знаходження. Тетяна з адвокатом нарікають, саме правоохоронці висунули версію, що батьки причетні до зникнення дівчинки. Жінка також запевняє, що відповідні свідчення вибили з її чоловіка. Аміну та її братика родина Кудрявцевих взяла під опіку 5 років тому. У соцслужбах запевняють, жодних нарікань до родини не було. Сім'я безпроблемна, а діти завжди доглянуті. Коли ми ходили в цю сім'ю, я бачила і наблюдала тільки положення. Черти. Видно, що Аміна завжди була приклеєна к папі і мамі. І видно, що любов між ними була. Родина Кудрявцевих мешкає ось у цьому будинку. У них 8 дітей, 3 рідних і 5 прийомних. Переїхали на цю вулицю кілька років тому. Сусіди стверджують, сім'я доволі відлюдькувата. Його я ніколи не бачила. Дітей практично тут не було, іноді були. Іноді. Там такий забор, що діти не спілкувалися з другими дітьми. Ось у нас багатодітна є сім'я через дорогу, то вони всі на вулиці, ці дітки, а цих якось не було ніколи видно. Жена моталась машиною, ми знаємо машину їхнього мікроавтобусу, вона кілька разів їздила туди-сюди, машиною от вона їздила. А потім на наступний день вже в обід вона їхала сюди, міліція, всі і почали говорити, що дитина пропав. Інших дітей родини тимчасово поселили у Криворізький центр реабілітації. За словами працівників соцслужб, Тетяна погодилася з цим рішенням. Сама жінка каже, дітей туди доставили примусово. Прийнято рішення временно помістити дітей в центр реабілітації для того, щоб вони там отримали психологічну допомогу. Я написала письменне заявлення о том, що я возражаю взяттю дітей. На даний момент ми хочемо одного, щоб Амінушка целенька, невредименька знайшлась. Все було добре, все було прекрасно. За фактом зникнення дівчинки відкрито кримінальне провадження. Про підозру поки нікому не оголошували. Слідство триває. Шукати Аміну допомагають волонтери. З правоохоронцями це понад 500 людей. Христина Вангеляускайте, Денис Сінегін, «Факти», ICTV. Чорногорія офіційно стала 29-м членом НАТО. Церемонія відбулася напередодні у приміщенні Держдепартаменту Сполучених Штатів. Чорногорський прем'єр Душко Маркович у промові заявив, членство в НАТО потрібне його країні, щоб зберегти державність. Москва миттєво відреагувала на вступ Чорногорії до Альянсу. Російське МЗС оприлюднило заяву, яку звинуватили Україну в антиросійській істерії. Крім того, пообіцяли заходи у відповідь. Нагадаю, в травні Чорногорія закидала Росії втручання у внутрішню політику. Кожен другий росіянин вважає Україну ворогом. Такі результати останнього опитування, проведеного російським Левада-центром. Друзями Росії її громадяни бачать Білорусь, Китай, Казахстан, Сирію та Індію. Серед ворожих Україна на другому місці, на першому США. Штати недружніми вважають 69% опитаних. Торік такої думки дотримувалося 72% росіян. Із держав Євросоюзу найбільш вороже налаштовані до Росії – Німеччина, Латвія та Литва, переконані росіяни. Наш наступний репортаж із Данії. Для українців це, можливо, трохи дивно, але тут чиновники майже не беруть хабарів, а в політику йдуть не заради грошей чи влади, а щоб змінювати країну. Такого не буває, скажете ви? Буває. В Данії найнижчий у світі рівень корупції. Звичайно, трапляються поодинокі випадки, але вони не шкодять соціальній стабільності. У людей тут особливі відносини з поліцією, довіра до влади і абсолютна нетерпимість хабарництва. Можливо, тому данців називають найщасливішою нацією в світі. Репортаж Наталі Луценко.
Знайомтесь, це Майкл Аструп Єнсен, представник ліберальної партії Данії. За 14 років у політиці жодного хабара. Головне – висока зарплата – 8 тисяч євро і прозорість. Його профайл із заробітком та витратами – публічний. Ось на цій сторінці є усі подарунки, які я отримав. Від посольств чи некомерційних організацій. І дарують різне. Наприклад, тут позначені подорожі, які дарували тайванці, американське посольство. Майкл обрав політику не через жагу слави чи грошей. Він мріяв про цю професію з 14 років. Завжди мав чіткі політичні плани розвитку країни. Йому 41, і він успішно реалізовує амбітні цілі. Чесність у країні генетична, каже Майкл. Однак Данія постійно підтримує цю якість у тонусі. Зайдіть на наш веб-сайт, там про нас усе. Там записаний кожен мій голос у парламенті за всі 12 років. За що і проти чого я голосував. Там також зафіксоване кожне моє слово у текстовому і відеоформаті. Ми настільки відкриті, що наш стимул – не втратити форми. Антикорупційних інституцій у Данії немає. У кожної компанії власна система боротьби з хабарами. І це ще одна особливість країни. Однак і волонтерські організації для контролю політичної і громадянської чесності. Одну з таких представляє Крістіан – Transparency International. Його завдання – повідомити громадськості про порушення. У нас нульова терпимість до корупції, і в нас немає, знаєте, якогось ліміту. Ти зробив навіть маленький подарунок – усе. Це розцінюється як порушення закону і підлягає санкціям. Нехай не одразу ув'язнення, але з рук таке не сходить. Особливі стосунки данців з поліцією. Рівень довіри до правоохоронців – один з найвищих у світі. Поліцейські тут у трійці найпрестижніших професій. Вони відкриті до діалогу і до критики теж. Проте їхні помилки набувають сильного резонансу. У нас часто буває, хтось скаржиться на неправомірну поведінку поліцейського у Фейсбуці чи інших соцмережах. Це одразу підхоплює громадськість, потім журналісти. Далі ми займаємось цим випадком. Ми відкриті до критики і ми це заохочуємо. Данці готові наблизити нас до своїх реалій. З 1 лютого в Україні офіційно стартувала антикорупційна ініціатива ЄС, розроблена спеціально для нас. Бюджет – 16 мільйонів євро, розрахована на 3 роки. Програма жорстка, каже посол Данії. Складно змінити поняття хабарництва у культурі, але якщо над цим працювати, люди почнуть чесно платити податки. Згодом вони побачать, податки повертаються до них. Місто стане чистішим. Система освіти, наприклад, стане прозорішою. Усі матимуть рівні права. Наприклад, кожен у Данії має право вчитися у топовому університеті, якщо є хист. І так має бути всюди. Як кажуть самі данці, перша якість, яка позбавить країну корупції – це чесність. Виробити її допоможе закон, економічна свобода, достойна зарплата і повага до стабільності. Довгий і єдиний шлях, який приведе до якісного і стабільного життя, як у Данії. З Копенгагена Наталя Луценко, Дмитро Матвієнко, «Факти», ICTV. Стабільність – це точно не про робочий графік журналіста. Щодня нові події, нові сюжети, розслідування, відрядження. Ніколи не знаєш, яка тема трапиться завтра і в кого пощастить взяти інтерв'ю. Робота складна, часом небезпечна, особливо нині для кореспондентів у зоні АТО, але завжди цікава. Кажуть, піти з телебачення неможливо, це як наркотик. Сьогодні, 6 червня, День журналіста, наше професійне свято. Сьогодні ми вам покажемо закулісне життя програми «Факти». Як готуються до ефіру сюжет і випуск, де що відкриє секрети наша Катерина Рудешко. Стуки клавіатури, біганина, дзвінки та вигуки. Так виглядає наш ньюзрум. Програма «Факти» виходить 8 разів на день, тож робота тут не спиняється ні на мить. Але сьогодні ми спеціально зупинимо час, аби показати один день із життя журналіста. Разом зі мною в нашій редакції 28 журналістів та 10 регіональних кореспондентів. Ми працюємо по змінах. Сьогодні ти приходиш о 5 ранку, завтра о 10, а за 3 дні – на 14. Свій робочий день ми розпочинаємо от за цими дверима. Аби зняти сюжет, спочатку треба придумати тему. Наш шеф-редактор Віктор Сорока вирішує, що піде в ефір. Новина – це те, що важливо. Новина – це те, що актуально. Новина – це те, що цікаво. Новина – це те, що тривожить максимально велику кількість людей. Маєте таку інформацію, вона точно потрапить у «Факти». Тим часом Наталія Луценко саме знімає сюжет. Вона в нас журналіст-міжнародник.
зараз бере інтерв'ю. Каже, в журналістиці працює вже так давно, що питання з'являються самі. Якісні питання породжують якісні відповіді. Головне не ставити запитання, на яке є відповідь «так чи ні». Тому що герой сюжету доповнює його не лише фактами, але й додає емоції. Василь Саф'янюк разом із відеоінженером монтує в цій апаратній. Відзняв аж годину матеріалу. Та новинний сюжет може тривати всього 2-3 хвилини. Під час монтажу сюжету дуже важливо обрати найяскравіше і найвражаюче відео. Адже глядач сприймає насамперед картинку, навіть начитку. Журналіста слухають не так уважно, як дивляться на відео. А це ефірна апаратна. Сюди журналістам зась. Звідси режисери та випускові редактори видають сюжети в ефір. Команди режисерів чують ведучі. Саме зараз у студії працює Петро Дем'янчук. Усі попередні етапи роботи щодня проходять наші журналісти заради того, щоб розповісти найсвіжіші новини. Мало професій можуть зрівнятися з журналістикою за задоволенням від роботи, цікавістю, різноманітністю та складністю завдань. Журналіст ніколи не знає, напевне, де може опинитись завтра. Однак саме за це ми і любимо свою роботу. Сюжет уже добігає кінця, тож варто подумати про нову тему. Адже у реальному ньюзрумі час не стоїть на місці. З того боку екрану Катерина Рудешко, Дмитро Климчук, «Факти ICTV». Розумні, талановиті і гарненькі. У Чернівцях пройшов 12-й фестиваль-конкурс «Міні-світ краси України-2017». За титул боролися конкурсантки віком від 6 до 14 років. Хто переміг, знає наша Ірина Тимчишин. Красиві й талановиті, а ще розумні і кмітливі. Це юні учасниці конкурсу «Міні-світ краси України-2017». За омріяні титули змагалися 22 юні леді з 15 міст України. Дівчатка демонстрували національний одяг і таланти. Найлегше ходити, позувати, а найскладніше на репетиції було ходити. Ми на репетиції по 6-5 годин танцювали, це було дуже важко. Ксенія Колтакова – одна з тих, хто приїхав з окупованих територій. Вона з Луганська. Не стримала сліз, коли розповідала про рідне місто. Глядачі плакали разом із нею. Я жила на вулиці Камбродської. Пам'ятаю вулицю, дерев'я красиві, цвіти, літо. Да, було дуже класно. До конкурсу дівчатка готувалися тиждень. Окрім щоденних виснажливих репетицій, фотосесій та відеозйомок, знайшли час і для соціальної місії. Це щорічна наша традиція. Кожна дівчинка привозить море подарунків, і ми відвідуємо наш дитячий будинок малюка. Оцінювали таланти дівчаток, співаки, телевізійники, спортсмени, стилісти й танцюристи. Адже вони, як ніхто, знають, що зовнішня і внутрішня краса – це велика праця. Звичайно, зовні дані – це насамперед. Але людину робить красивою внутрішня наповненість. Оскільки я оперна співачка, я зразу, знаєте, мимоволі слухаю, який у дівчинки голос за тембром, за красою. Це теж впливає на моє оцінювання. Маленька вірменка з українською душею представляла Чернівці. Дівчинка перемогла у віковій категорії для наймолодших. До того ж стала мінімісс глядацьких симпатій. Я вірменка, що я люблю співати, танцювати, свою родину люблю. Наполеглива праця та щоденні репетиції – секрет успіху 13-річної Анни Климовець із Луцька. Дівчинка розповідає, раніше була дуже сором'язливою, та впевненості у собі додали щоденні заняття танцями, співом та акторською майстерністю. Нині саме вона стала юною королевою. Сцена – це моє життя, я на сцені як вдома. Я не боюсь ні камери, ні сцени, ні глядачів. З-поміж 22 юних і вродливих обрали маленьку принцесу, юну королеву, талант і маленьку королеву. Без уваги не залишилась жодна з красунь. Ірина Тимчишин, Остап Трощук, «Факти ICTV».
Компанія Apple представила свої нові продукти. Вже до кінця цього року продаж надійде розумна колонка HomePod. У пристрої, що має форму циліндра, одразу 7 динаміків, сабвуфер і навіть спеціальний процесор. Він обіцяє робитиме звук над чистим, а ще визначатиме, у якій частині кімнати стоїть колонка, щоб підлаштувати звучання. У гаджеті вбудовано голосовий асистент Siri. Його можна попросити набрати або відправити смс, або запланувати нову подію в календарі вашого смартфона. Аби чути власника, в HomePod цілих 7 мікрофонів. Серед іншого, Apple представила потужні модифікації своїх комп'ютерів та ноутбуків. Зокрема, вперше вийде Pro-версія iMac. Щоправда, вона коштуватиме від 5 000 доларів. А ще традиційно показали наступну операційну систему для гаджетів – iOS 11. Рекорд для книги Гіннеса встановили бармени в Макситі. Приготували одночасно найбільшу кількість коктейлів джин-тонік. Синхронно працювали 300 барменів. Попередня найбільша кількість зафіксована у книзі рекордів – 250. Щоправда, рецепт коктейлю трохи змінили до суміші джину, тоніка та льоду. Цього разу подавали не традиційну скибочку лайма, а кружальця, лимона й апельсина. Джин-тонік, вважають історики, придумали у 18 сторіччі. Тоді він мав запобігти малярії. Ну і на черзі новини спорту, про які розповість мій колега В'ячеслав Цимбалюк. Доброго ранку. Вітаю, Настю. Не до алкогольних коктейлів нині гравцям збірної України. Вони готуються до свого товариського поєдинку, який сьогодні відбудеться проти Мальти. Підготовка до матчу із Фінляндією триває. Цієї неділі команда Андрія Шевченка в Тампере зіграє проти Фінляндії. А сьогодні українці проведуть товариський поєдинок проти Мальти. Гра відбудеться в Австрії, куди жовто-синя команда прибула напередодні. Міні-збори в містечку Бад-Вальдерсдорф неподалік Граца мають дати тренерові штабу максимум інформації про стан команди. Були питання щодо Бутка, який кілька днів тому отруївся, і травмованого Довбика, але обом лікарі вже дозволили проводити повноцінні заняття. Андрій Шевченко запевняє, всі, хто приїхав в Австрію, готові виступати. У матчі з Мальтою наставник планує дати ігрову практику передусім футболістам, які не мають її в своїх клубах. У Мальти є 4 гравці, які грають в європейських чемпіонатах. Значить, команда возрастная, в принципі, команда, яка грає в оборонительний футбол. Наша задача завтра – попробувати завершити дуже багато моментів. І вже від завтрашньої гри ми будемо сходити, який состав буде грати з Фінляндією. Я думаю, це теж гра, як підготовка к 11-му числу к Фінляндії, тому теж дуже важливо. Завтра хорошо сыграть, и я думаю, положительные результаты тоже как ментально и как психологически будет очень хорошо для сборной. Українка Еліна Світоліна пробилася до чвертьфіналу найпрестижнішого ґрунтового турніру планети «Ролан-Гарос». В 1/8 Світоліна підтвердила свій статус однієї з фавориток паризького гранд-слему, здолавши хорватку Петру Мартіч. Перший сет для українки видався складним. П'ята ракетка змагань поступилася 4-6. Уже в наступній партії Світоліна реваншувалася 6-3, але вирішальний третій сет знову розпочала не найкращим чином. Та навіть програючи 2-5, Еліна спершу відстояла, здавалося, програний гейм на своїй подачі, після чого приголом Шола Мартіч з витягою 7-5. Коли я поступалася у третьому сеті, просто намагалася залишитися психологічно стійкою і віддати всі сили. Хоча було нелегко, та й травма завдавала мені неприємностей. Сподіваюся, що зможу повністю відновитися до чвертьфіналу. Суперницею Еліни в 1/4 фіналу буде добре їй знайома Сімона Халеп. Минулого місяця в Римі українка обіграла румунку і вперше в кар'єрі виграла турнір серії «Прем'єр-5». Та перемога підняла Світоліну на історичне високе 6-те місце в світовому рейтингу. А після «Ролан-Гарос» Еліна може війти навіть у першу п'ятірку і впритул наблизитися до 4-ї позиції, яку нині посідає саме Халеп. Третя сіяна румунка дуже потужно грає в Парижі. 3 роки тому Сімона Халеп тут дісталася аж до фіналу, а цього разу планує виграти. Напередодні вона легко вийшла в 1/4. За 61 хвилину Сімона пройшла Карлосу Арес Наварру, яку досі ніколи не перемагала на ґрунті, двічі по 6-1. Іспанці не допомогла навіть травма Халеп, яка завадила їй виграти в Римі 2 тижні тому. Моя щиколотка все ще болить, але я не зважаю під час розіграшу, просто не думаю про це. Я щаслива, що вже у чвертьфіналі. Наступна опонентка для мене принципова, але я докладу максимум зусиль для перемоги. Несподіваний клопіт у 4-му колі мала Кароліна Пліскова. 2-й номер турніру грала проти Вероніки Капедероїк. Несіяна парагвайка взяла перший сет 6-2, та все ж не витримала чемпіонського темпу. 6-3 та ще 4, далі йде Пліскова. Ще 2 місця у чвертьфіналі розіграють Єлена Остапенко з Каролін Возняцьки та Кристіна Младенович з Тімея Баченські.
Лідер чоловічої сітки Енді Маррей впевнено рухається до фіналу. Черговою жертвою британця став несіяний Карен Хачанов. Росіянин опирався як міг, але втримався на корті аж 2 години – 6-3 і двічі по 6-4. Далі Маррей зустрінеться з Кеї Нісікорі. Восьма ракетка турніру був близький до сенсації. Він несподівано програв перший сет Фернандо Вердаску 0-6, проте швидко виправив ситуацію – двічі по 6-4 і 6-0. Нісікорі в одній четвертій. Полоскотав нерви стане вавринця Гаель Монфіс. Француз за 3 години протримав швейцарця на корті, та все ж здався 5-6, 6-7 та 2-6. Прогнозовано в 1/4 дісталися Рафаель Надаль та Новак Джокович. У разі успіху сьогодні Рафа і Джоко зіграють між собою уже у півфіналі. Андрій Ковальський, факти, ICTV. Тим часом на молодіжному чемпіонаті світу з футболу визначилися всі півфіналісти. Окрім Уругваю та Венесуели, за ще одну путівку до півфіналу, посперечаються Італія та Англія. Панінцям, аби пробитися до 1/2, довелося пройти через драматичне протистояння із Замбією. Африканці відкрили рахунок в дебюті, а ще до перерви італійці через сумнівне видалення Пацеллі опинилися у меншості. Відпочинок пішов Італії на користь. Йор Соліні зрівняв результат. Однак наприкінці другого тайму Замбія знову вийшла вперед 2-1. Втім, уже за 4 хвилини гол Ді Марко перевів гру в овертайм, а там італійці в 10-х вирвали перемогу 3-2 і місце у півфіналі молодіжного чемпіонату світу. Там команда Альберіго Івані зійдеться з англійцями, які також у 10-х здолали збірну Мексики 1-0. Тим часом неймовірно закрутилася інтрига у фінальному протистоянні за Кубок Стенлі. Після 2 матчів у Пітсбурзі Пінгінс вивели проти Нешвіла 2-0. Однак на виїзді команда Сідні Кросбі зазнала вже другої невдачі поспіль. Не виключено, що допомогла цьому витівка фанів Нешвіла. Вже в 2-му матчі проти Пітсбурга вони символічно кидають на майданчик мертву рибу, прозоро натякаючи, на що схожа гра хижаків у цій серії. Хокеїсти Нешвіла зробили висновки і 2 дні тому розтрощили Пітсбург 5-1. Цієї ночі пінгвіни виглядали не краще. В першому періоді на влучний кидок Ярн Крока відповів Кросбі. Проте на цьому все свято для пінгвінів завершилося. Гудро та Арвідсон оформили суттєву перевагу Нешвіла в 2-му періоді, а наостанок Форсберг вразив порожню рамку гостей 4-1. Друга поспіль – розгромна поразка Пітсбурга, і Нешвіл зрівняв рахунок у фінальній серії. Тепер він 2-2. Скресла крига і нашого ефіру, але наступні факти не пропустіть о 12:45 традиційно. Обов'язково дочекайтеся, буде більше фактів, більше новин на нашому сайті. Адреса зараз на ваших екранах. Гарного дня і до зустрічі. На все добре.